Російська Держдума ухвалила заяву щодо загострення ситуації в Україні. За це рішення одноголосно проголосували 388 депутатів, які беруть участь у засіданні. Депутати закликали західних політиків не втручатися у внутрішні суверенні справи України. А ще відзначили, що за події в Києві відповідальні не лише опозиціонери, а й західні політики, які виступають на їхніх мітингах. Проект заяви підготували за пропозицією спікера Держдуми Сергія Нарышкіна. Ось цитата із ухваленої заяви. Дії протестного руху набувають зростаючого масштабу та агресивнішого характеру. По суті, мають місце спроби повалення легітимних інститутів влади в країні силовим шляхом. Ситуація в країні дестабілізується, є постраждалі як серед протестувальників, так і серед співробітників правоохоронних органів. Шкода, що все це провокують і використовують представники опозиції, які цинічно називають себе прихильниками демократії.